Сьогодні у Харкові стартує найбільший у Східній Україні кінофестиваль документального та художнього кіно «Харків Мід-Докс». Він проходить вже вдруге, і цього року в його програмі 21 повнометражний документальний фільм, короткометражні фільми, конкурс «Пітчинг» та майстер-класи. Ну і окремою секцією фестивалю «Харків Мід-Докс» буде другий фестиваль короткометражного українського незалежного кіно «Бардак». І ось про фестиваль та взагалі українське незалежне короткометражне кіно будемо говорити із засновником та організатором фестивалю короткого метру «Бардак» Антоном Фроловим та першим переможцем конкурсу короткого метру «Бардак» Олександр Чорнобай. Вітаю вас. Вітаю. Ну, чесно скажу, навіть на вашому офіційному сайті фестивалю, пересічному глядачу, пересічному громадянину, ну, чесно, складнувато зрозуміти взагалі концепт фестивалю. Тож, от, що таке «Бардак»? Ну, ми задумували фестиваль, щоб показати максимально разнообразное українське кіно, яке роблять українці. От іменно, і поэтому получается, что мы не можем сказать, прямо вот выделить, что мы в какую-то в эту сторону двигаемся или в это, выбираем то или иное кино, и у нас получается вот такой вот бардак. И это очень хорошо смотрится, потому что ты не привыкаешь смотреть одно и то же, ты раз, тебе и немножечко шокирует видео, которое ты можешь увидеть. Тобто якоїсь чіткої прямо тематики немає? Темы нет, но главное, что это украинцы или украинские команды сделали кино. Вот и все, главная тема, что это украинский. Ну, у меня причина, почему я именно сделал упор на украинское производство, потому что все наши фестивали, которые в Украине проходят, они все международные. И зачастую они больше ориентированы на показать украинцам международную панораму кино, а я бы хотел украинцам показать, что у нас тоже все хорошо с кино. До речі, от... Минулоріч на конкурс приймалися, ну, показували і ігрове, і документальне кіно, і навіть анімація була, якісь арт-інсталяції. Все ж таки, от, за якими, чи є якісь критерії? Ну, як ви відбираєте? Як потім можна от вибрати переможця, коли немає чіткої якоїсь, ну, чітких рамок? Оце незрозуміло. После первого фестиваля мы немножечко увидели, что да, вот рамки сложные. Поэтому мы сейчас отдельно сделали секцию документального кино. Потому что это документальное кино, и оно должно по-другому судиться. С другой стороны, мы еще не знаем, сколько обработано. Ну, просто получалось, что мы видим, что документальную секцию можно собрать. Ну, целый показ, это где-то на 90 минут у нас, ну, короткометражных документалок приходит. С другими секциями сложнее. Ты не знаешь, сколько их придет, какие они будут качества. И поэтому мы пока еще не выделяем отдельно анимацию, все. Мы скажем, все это, остальные все это видеоработы. У нас там будут игровые, анимационные, экспериментальные, клипы. Все там есть. Как бы набор видео, которые делают люди, практически весь представлен. Сколько робіт уже відібрали на цьогорічний фестиваль? Так, начну с того, что было 245 заявок, и мы отобрали 37 работ. Тобто буде показано 37 саме. Угу. Добре, тоді давайте, от зараз я пропоную глядачам подивитися. Переможця обирають глядачі голосуванням, і найкращий фільм отримує що? Стакан. Стакан. От попрошу режисера показати. Ось така нагорода. Ну, з одного боку дуже дивно виглядає, з іншого боку філософія якась. Чому стакан? Ну, так як граньоний стакан виступ, це тара для любого напитка, і як символ нашого фестивалю, що ми наш фестиваль для любой відеороботи. Угу. Вон воно як. Закрутили. Добре, ну, давайте тоді перейдемо, в принципі, до короткого метру. Ну, буде блюзнірством сказати, що короткий метр відрізняється від повного метра лише там хронометражем, так? Все ж таки, у короткому метрі є якась своя задумка, є якась своя філософія, і не дарма він саме тої тривалості, якою він є. От в чому особливість короткого метра та чим він все ж таки відрізняється від повного? Ух. Если говорить так же, все те же драматические истории, все работают так же, как и в большом кино. Но скорее это как концентрат именно истории, где в, как в, если в планометре люди пытаются больше раскрывать,
Именно. Здесь больше работает сюжет, либо эмоция сразу, которая выпячивается вот в коротком метре. Это важнее зачастую будет. И сюжетная линия есть, но всегда это больше на эмоцию, на какое-то вот мгновение. И поэтому короткий метр зачастую сложнее. Это как вот разница между рассказом и повестью или романом. Вот на таком же уровне где-то работает, где на каком-то определенной истории сосредоточиваются, или на определенные эмоции, или на определенные реакции. Это рассказы или короткий метр. А роман, где он тебе большую картину открывает и раскрывает больше персонажей, и дает, наверное, погружаться в миры больше. Угу. Потому что все-таки в коротком метре миры очень условны. Ну, я би ще хотів трішки додати. Я вважаю, що короткий метр відрізняється тим, що там має бути такий сильний гачок, який може розбити протягом усього повного метру. А у короткому саме він потрібен бути більш масштабним, емоційно мається на увазі. І, в принципі, архітектурно він має бути вже більш такий дійсно сконцентрований. Добре, ну давайте тоді перейдемо до «Давай, Юра, давай». Ось саме з такою назвою, саме ця стрічка Олександра, вона стала переможцем так, на першому конкурсі короткого метру «Бардак». А тож, ну, розкажіть про фільм, що це за Юра такий? Що він має зробити? «Давай, Юра, давай». Насправді, «Давай, Юра, давай» – це така історія про простодушного хлопця, що мешкає у селі. А він, як сказати, він весь час знаходиться у світі, де бажає знайти себе. Він бажає стати актором Голлівуду. І це його щира, насправді дуже щира мрія, яка пересічному громадянину може здатись дуже такою банальною і не дуже в нього вірить. Власне, і його оточують друзі, і, власне, навіть його батьки, і це показано в фільмі, вони взагалі не вірять у Юру. Ну або не у тій мірі, який потрібно насправді Юре, бо він, я ж кажу, він максимально віддає себе, він максимально намагається щось зробити, аби реалізувалася його мрія. І, власне, це історія якраз от про Юру, як він з села, село називається Від'єнка, це під Харково. Угу. Ось зараз він є вже студентом акторського факультету академії культури, той, що на Бурсацькому узвозі. Ось, і, власне, він починає зніматися у кіно, бо його саме цікавить кіно, а не театр, бо вважає, що там дуже так вип'ячують, умовно кажучи, емоції, а він хоче бути більш природнім. Ось, і тому його мрія про кіно потроху-потроху, але здійснюється. І, власне, я методом довгого спостереження за ним намагався це передати. І я можу сказати, що цього року, ось у вересні, я йому дзвонив, і я дізнався, що його взяли у повний метр вже, де він буде мати головну роль. Тож, я все ж таки впевнений, що я не даремно обрав цього героя. Хоча я дуже неочікувано його обрав, мені просто захотілося відзняти якусь історію про якусь людину, бо насправді у кожної людини є своя історія. І дуже складно відчути логіку і історію іншого. Але я, як режисер, захотів це відчути, як це насправді. Тобто, все ж таки, інша історія, інші думки. От зрозуміти інші думки – це найважливіше і найскладніше, що є в житті, я вважаю, іншої людини. І, власне, це було і як для мене такий тренінг, умовно кажучи, де я розбирав психологію свого друга. І паралельно відзняв фільм, який неочікувано переміг на фестивалі. Тобто це реальний прототип, реальна людина, яка дійсно намагається досягти. Очень удивительный жанр этого фильма. Это комедийный док. Ну, да, просто Юра, він сам по собі, він дуже комічний, і він, в принципі, має цю таку енергетику, що обволакує звичайного глядача, і усе там відбувається якоюсь дійсно посмішкою, іронією, і
просто це унікальна людина, я вважаю. От комедійна, як комедійний док, так, да, якщо можна так сказати. От документальне кіно взагалі, чи може воно до себе примішувати там риси ігрового, риси художнього, комедійного? І наскільки цього має бути, ну, багато чи небагато, щоб не порушити все ж таки жанр документалки? Ну, как бы это зависит от персонажа. Если, например, Юра прекрасный комедийный персонаж, и его окружение тоже достаточно комедийно реагирует на вот эти его истории, стремления, то получается вот именно комедийная документалка. Это не от того, что люди хотят снять комедию в документалке, mm-hmm. потому что это происходит в зависимости от того, какой герой или какие обстоятельства. Поэтому, мне кажется, в некоторой форме можно сказать, что документальное кино – это более чистый вид кино, чем художественное, ну не художественное, игровое, потому что документальное кино тоже художественное. Ну, дивіться, на сьогодні все ж таки короткий метр – це, ну, в Україні здебільшого це аматорське кіно, я правильно розумію? Ну, не зовсім. Я б так би не сказав. Ну, скажімо так, неправильно висловився. Не аматорське, ну, тобто над ним не так багато працюють великі продакшени. Я знову можу з вами не погодитись, бо, може, ви так кажете через те, що ми більше знаходимося у межах Харкова, але я, ну, трошки знаю, як працюють продакшени у Києві, угу. І там дуже великі компанії, і дуже великі продакшени, вони працюють, навіть як взяти продакшен, що зняв музичний кліп для Coldplay. Угу. Вони стали взагалі минулого тижня найкращим продакшеном у світі, найуспішнішим продакшеном у світі. Це було визнано. І це каже все ж таки про те, що поки що Україна йде не шляхом повного метру на повну, так, на повне гальма, на повну силу, а йде через музичні кліпи, через короткий метр. І це, я вважаю, знаєте, як такі певні сходинки до серйозного повного метру. Угу. Ну, тобто майбутнє у українського кіно, воно величезне, якщо зважати на те, що ви кажете, що є серйозні продакшени, які цим займаються. Ну, я можу сказати, у 2013 році, коли я ще поступав на факультет кінотелемистецтва, це взагалі, ну, кіно українське, ну, наче якось воно і було, якось і розвивалось, і були насправді, як я вже розумію, дуже культові насправді картини українські. Але ось саме після 2014 року просто стався бум і саме зацікавленість до власного продукту, аудіовізуального продукту. І це, я вважаю, змінило взагалі ринок. І зараз ми маємо чудові картини, такі як, наприклад, там «Червоний» або «Шляхетні волоцюги», зараз «Донбас». Тобто це просто якось дуже круто поширюється, ця зацікавленість до українського кіно і саме виділяються гроші, що найважливіше в нашій країні, що виділяються гроші і не шкодують їх. Угу. Добре, я часу... добавить так, несколько так. Хочу про продакшени. Некоторые продакшени, большие, даже студийные, зачастую используют короткий метр как для того, чтобы попробовать режиссера в новом. Это несколько короткометражек на молодости показывали и в Одессе, которые именно вышли из таких вот продакшенов. Режиссеры, которые работали в большом, ну, в продакшене или на телевидении, им канал или вот этот продакшен, который производит, позволял поекспериментировать и сделать короткий метр. Поэтому тут все немножко хитрее. Добре, де та коли можна буде побачити ці 37 картин протягом Харків Міндокс? У нас з четверга по суботу конкурсні покази з 5 до 8 в фабрики. На нульовом этаже будем смотреть. Действительно, мне кажется, в этот раз программа очень интересная, потому что мне самого некоторые работы и качеством удивили, а некоторые темой удивили. И мне кажется, что в этот раз, ну, как бы уже второй раз уже немножечко чуть-чуть лучше получается, чем первый. Первый все-таки такой вот с комом был. Добре, дякую за те, що завітали до студії. Глядачів запрошую, приходьте, дивіться українське незалежне короткометражне кіно. Протягом 4 днів це буде відбуватися, тому можна розгулятися та надивитися.